цих депутатів Перечинської міської ради зареєструвалося 21 депутат. Отже, відповідно до вимог статті 46 закону України про місцеве самоврядування в Україні, перше пленарне засідання, вже 22, перше пленарне засідання 7-ї сесії Перечинської міської ради є правомочне, і ми розпочинаємо роботу. Прошу гімн України. Я нагадаю всім, що у нас ведеться відеозйомка. Дійчина комісія, прошу приступити до виконання своїх обов'язків і працівники апарату вести протокол. Перед тим, як ми перейдемо до розгляду порядку денного, я би хотів на прохання Ганича Йосифа Федоровича надати йому декілька слів. Обговорене питання – це питання викидів в атмосферу, яке здійснюється на території, я вважаю, Перечинської міської ради, незаконно відчуженою поки що Сіверською сільською радою, на території бувшого цегольного заводу, а також там вище цегольного заводу ще одна є така підприємство, яке працюють, і я був вчора вечором, або сьогодні ранком, димлять всі труби. Тому це питання депутатам піднімалось на минулих пленарних засіданнях. Вчора дуже активно і депутати обговорили питання, і жителі мікрорайону посолу, тому я би хотів і на прохання Йосифа Федоровича, нехай пояснять, в чому ситуація, але я би хотів попросити Назарів Перед доповісти нам, є дозволи, хто їх надав і яким чином дане підприємство працює. Прошу, хто у вас. Шановні депутати, я почну цю проблему із того, що ви знаєте, 20 років приміщення бувшого цегельного заводу пустувало. Ви пам'ятаєте, які там були корчі, болото. То 20 років було, воно нікому не було потрібно. Тепер, коли
взявся там влаштувати підприємство мій старший син, виникли проблеми. Проблеми виникли з тим, що буцімто спалювання деревини загазовує повітря. То я так розумію, що особливо на цьому питанні настоює пан голова, оскільки до нього звертаються люди, і він повинен реагувати. Значить, ми би хотіли тут, присутній мій син і спеціаліст-розробник, таких виробництв на Україні є більше, він скаже вам більш детально, пояснити. Я ж хочу свою коротку... Громадські слухання на тому вам показали, то буде довго. Може бути. Тут лише коротко. Я, ви будете головний спеціаліст виступати, я коротко ще хотів сказати. Шановні депутати, я патріот Перечина. Ви знаєте, я бувший мер Перечина. Я це не на слова, а це на дії. У мене троє синів, два сини уже на сьогоднішній день платять у сільську раду. У міську раду. Що ви нам тут не розказуєте? Ми знаємо, що ви податки платите. Ви нам конкретно кажіть питання, бо ми не маємо часу. Перепрошую. Слухайте спеціаліста, послухайте. Вам то не цікаво, перепрошую. Часу немає, яка. Я не цікавився, перепрошую, вам то не цікаво, перепрошую. Шановні депутати, я є керівник підприємства, розробник того обладнання, яке стоїть на вашій території, який викликає такі суперечки. Я хочу вам пояснити, коли розроблялося обладнання, робились усі експертизи по закінченню цього обладнання, по викидах, які воно робить. Так я вам хочу сказати, що є документи, які підтверджують, що викиди цього обладнання шкідливі речовини менше, ніж у хатах, які палять грубу. Якщо ви хочете закривати підприємство з того, що з нього йде дим, то вам треба закрити усі хати. Перевести їх на парове або якесь інше. Можна я закінчу, я ж не перебував. Треба казати, що? Ні, ну я вам кажу, ось є документи за... Бо ви знаємо, що там є. Указуйте правду, як є. Давайте, ми нічого не хочемо закрити, але ми хочемо знати, чи є ці дозволи, хто їх надав. Маєте, то не маєте. Так, є дозволи. Дозволи розробляються. Ось ця папка. Яке ви мали право розробляються? Я пояснюю вам ще раз. Скажіть мені, будь ласка. Як можуть робити заміри, якщо виробництво не працює? От просте запитання. Як отримати дозвіл на... Як ви розробили це обладнання і як ви його запустили, якщо ви не маєте технічної документації? Технічна документація є. І от на основі цієї технічної документації зараз екологи роблять, ось, інститут робить, дозвіл, пояснюємо вам усім, що це не шкідливе, розумієте, люди. Не можна зачиняти виробництво лише тому, що там з труби йде дим. І то, він же не йде цілодобово. Кілька разів на добу може десь на протязі 10-15 хвилин щось звідти піти. Вам це покажуть. Давайте, добре. Якщо ви в цьому розбираєтеся, норма викидів, скільки йде викидів із цього? Це порівняння, що ви розбираєтеся. Жишки взагалі нема, хто бачив там жишку? Давайте, я вам скажу, в тому місці, де я розробив це обладнання, я запропонував таким господам, як ви, запропонував зробити комісію і приїхати на виробництво. Вони приїхали, вони осаніли, бо там було чисто. Ні жишки, ні диму, працювало три установки, жодного викиду в трубу не було. То я вам пропоную, якщо тут ви відштовхуєтесь від того, що якийсь пан десь там щось зателефонував, сказав, зробіть комісію. Депутатів, яким ви довіряєте, приїжджайте подивитись на ту культуру виробництва, яка там є. А взагалі я зараз чую, що ви кажете, там хтось мені десь щось сказав.
Зробіть самі, поїдьте. До цього часу, можна я закінчатися? До цього часу, пан Віталій. Я живу в центрі, отут і там на площі народі. Так. Розумієте, коли вночі пахне вашим вугіллям в мій комнаті? А, вибачте, будь ласка, тобто Перечинський лісокімічний вже не працює? Слухайте, ви на мене так говорите про себе, ти можеш подумати, я тут перший кажу. На мене голоса не кінчається. Я ще розказую. Бо я піжу по кій заводам. По нашому заводам. 35 років чи 45 років, кажу, під кій заводам. Я знав своє жишка, я знав своє уголь. І мені треба доказати, бо прийшли розробити. Бо немає пульти, дозволи не можуть. Шановний пане, ну поїдьте, подивіться. Поїдьте, подивіться та понюхайте. Ви кажете, що ви живете в центрі. Вибачте, будь ласка, я теж виробляю вугілля на своєму ж обладнанні, продаю це обладнання. Вибачте, будь ласка. Бразилія зацікавилось обладнанням. Ангола сьогодні в мене купує обладнання. Зімбабве сьогодні в мене купує обладнання. Ви не забудьте канал. Я просто, вибачте, мікрофон не працює, тому я... Шановне панство, дайте людині можливість закінчити, виробити документи. Якщо ви хочете побачити самі, зробіть комісію, приїдьте, подивіться. Там дійсно, коли я півроку тому туди приїхав, там було болото. Людина робить зараз там європейське підприємство, розумієте? Так. Якщо є підприємство, перш ніж його запустити, на нього повинна бути технічна документація і всі допуска. На сьогодні що є? Я не прикрив. Вибачте, будь ласка, якщо ви подумали, що я кричу. Так, будь ласка, ви можете представити повністю всі документи, де можна структура, я не кричу, я поясню. Якщо ви думали, що я кричу, то я не кричу. Давайте, що я... Та ні, я ж не... Чесно, я вже вам сказав, вибачте, якщо ви бажаєте, що я кричу. Я... Мова не йде про те, що хтось проти закриття... Мова йде про те, що якщо є підприємство, на нього повинна бути документація і певні санітарні норми. Якщо норми не перевищують, ми можемо говорити. Якщо вони перевищують, ми можемо говорити тоді про закриття. Або про якісь інші. Розумієте? На сьогодні проблема в чому? Що не треба ніякі документи для того, щоб не було сьогоднішнього цього спору. Все. Зрозуміло. Шановний пане, погодьтеся, що в Україні для того, щоб отримати перед відкриттям усі дозволи, це треба такі кошти витратити, що, вибачте, то давайте, якщо усе правильно, да, от мені тут кажуть, поняє, проче, у вас в центрі міста стоїть Перечинський лісохімічний, можна я закінчу. Але він чомусь працює, це нікому не заважає. Чому ви не даєте можливість людині робити, зробити всі висновки, надати вам, щоб ви зрозуміли, що воно не забруднює вашу атмосферу. Я прийшов до вулиці, я рік робив підприємство. І я також ніс певні витрати. Чому? Щоб я отримав сертифікат на своє підприємство, я вимушений півроку готувати документацію, півроку доказувати, що я це можу робити. І тільки тоді, отримавши сертифікат, я зміг працювати. Безумовно, любе виробництво воно потребує чогось вкладення. Якщо немає потрібного вкладення, значить травити людей далі. Зараз, Мирославе Іванівне, ще. Ну так докажіть, покажіть. Я питання. Я не можу сказати, що не але якщо немає документів, яка документальна база є для того, щоб його починати? Ще місяць, давайте ще Мирославе запитання. Михайло Михайлович і Дмитро Юрійович. Шановні депутати, я вважаю, що це питання є дуже важливим, тому його розглядати перед проведенням сесії, це, по-перше, порушення регламенту, і таке питання не можна вирішувати за 5 хвилин. Тому я вважаю, що воно турбує всіх. Давайте домовитися, окремо провести засідання, а тепер проводити сесію Перечинської міської ради. Михайло Михайлович. У мене ще одне питання. Скажіть мені, будь ласка, який інститут в Україні розробляє ваші документи? Кость, будь ласка. Назвіть. Не читайте, я на службі. НДЦ ЕМІ Національної академії України. А ви чи знаєте, що в Україні про перебіг тероризму деревини інституту нема? Є один в Москві гіпролісхім, і в Смілхі у Горькому.
Ви знаєте? Я знаю. А ви знаєте, що ви знаєте? Це цмілки по сьогоднішній день не розробило жодної екологічно чистої установки. Ви це знаєте? Я вам розповідав, я 10 років працював директором лісовим комбінатом. Я побудував рекордну одну нову квадратуру. Я дуже в курсі, що ви розкажете. Що, я більше не хочу говорити, я обіцяв, що я не буду говорити. А то Віталій, так? Віталій, будь добре, знайди якусь другу виробництво. Ну, друже, не це перечка. Я ще запрошую до себе. Ми трошки не на викидів реально. Ні, не роз'яснюйте нам, бо ми. Ми кажемо зараз про яку. Та не пояснюйте нам технологію, бо ми зараз не вирішимо нічого. Давайте ще запитання Дмитро Юрійович, Михайло Іванович, на тому. Пан Віталій приніс, усе я від вас вимагав, що згідно з замірами, які проводилися, викиди СО, всього-навсього 2% в атмосферу. Тобто це не є перевищення граничних норм, але це треба, щоб воно було завірено, повідомлено нам на сесію, і я оце від вас хотів до того, що це робочі місця. Дивіться, є СО, є СО2, і проводили, є заміри. Тобто я що хотів добити? З одного боку це робочі місця, з другого боку це забруднення. Якщо вони є в нормах... Дмитро Юрійович, дякуємо. Я думаю, що ми створимо зараз комісію, щоб на сесію підготувати це питання комісію. При цій комісії нехай замірюють ЦО, придивляючись труби, бо ЦО можна міряти тоді, коли вони кажуть, що не Димитрова. Але ще Михайло Іванович, я запитаю. По ходу питання, ви робили сілку на хімзавод. Ви дерево будете робити найкращі технології, тобто по інакше, вибачте, будь ласка, яку біду, яким завод робити? Вибачте, будь ласка. Тут просто інакше технології. Тут просто з'ясувати. Працюють обладнання, демонструйте немає. Все. Оце маленьке порівняння. Інакша технологія, то не які. Так. Так, взагалі, шановний пан там мені розкаже про вертикальну реторту, я знаю вихід вертикальної реторту і свого обладнання. Це небо і земля, щоб ви зрозуміли. То я згоден з пропозицією запросити мене тоді, коли у вас буде комісія, я надам усі документи, підтверджуючи мої слова. А також виставки екологічної інстанції міста Києва, яка розробляла документацію на моє обладнання. Добре. Дякую вам всім за дискусію. Я думаю, що ми зараз внесемо до порядку, ми будемо приймати порядок денний, внесемо питання про створення комісії, щоб ми на наступну сесію комісія відпрацювала і нам вже могла щось розказати. Підходить такий момент, так? Добре, я тоді вам дякую, ви можете бути вільні. Комісію, Ясю Федорович, давайте залиште контакти, щоб ми з вами тримали зв'язок. Комісія буде створена сьогодні. На наступний тиждень комісія буде працювати і давайте відпрацюємо, щоб ніхто ні на кого там не наговорював. Я вважаю, що я кричу. Вибачте. Дякую. Все, до побачення. Так, і ще перед тим, як розглянути порядок денний, у нас є депутатський запит депутата Перченського міської ради Четверчука Ярослава Івановича від 11 липня 2016 року. До мене, я зачитую запит, до мене депутата Перечинської міської ради звернулося до мешканців міста Перечин з вимогою ввести мораторій на підвищення тарифу на газ, тепло, послуги та інші комунальні платежі для споживачів міста Перечин. Така ситуація пояснюється наступним урядом України. На 1 травня 2016 року було урівняно ціну на газ для всіх категорій споживачів, відмінено пільгові категорії на національної комісії, що здійснює державне регулювання сфери енергетики та комунальних послуг, НКРЕ. Запроваджено єдину ціну на газ для населення та підприємств теплокомуненерго на рівні 6,8 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Це, в свою чергу, призвело до того, що вже 1 липня 2016 року в Україні здорожчали послуги на централізоване гаряче водопостачання та опалення, що відповідно тягне за собою збільшення тарифів та здорожчання житлово-комунальних послуг. Отже, всі верстви населення з 1 травня 2016 року змушені сплачувати по 6879 гривень за тисячу кубометрів газу. Незалежно від об'єму споживання, періоду споживання та наявності лічильника. В нижче наведеній таблиці структура ціни газу для населення та теплокомуненерго до 1 травня 2016 року. Тут є таблиця, які ціни ви приблизно орієнтуєте, що опалювальний сезон ціна була 3600, там з лічильником, без лічильника була така диференційована ціна на газ.
Це означає, що для тих користувачів, які раніше споживали до 200 кубометрів на місяць, ціна газу зросла майже в два рази. Це власники маленьких будинків та квартир газовими котлами. Для користувачів, які раніше споживали більше, ніж 200 кубометрів на місяць, зимовий період існувала також пільгова ціна. На газ становила 3,6 тисяч гривень за 1000 кубометрів при споживанні норми до 1200 кубометрів газу. Але вже з 1 травня пільгові ціни на зимову пору не існують. Таким чином існує загроза стрімкого падіння рівня життя населення України та приміщенців, зокрема, збільшення розміру цін на, та тарифів на житлово-комунальні послуги, електроенергію та газ без одночасного вирішення питань забезпечення повної зайнятості населення, перегляду рівня мінімальної заробітної плати та інших соціальних стандартів призведе до непомірного фінансового навантаження кожного приміщенця. На сьогоднішній день в судах знаходяться позови про відміну вказаної постанови НКРК від 9 червня 2016 року, відповідно до якої було встановлено нові тарифи на житлово-комунальні послуги. Також існує судження, що вказана постанова НКРКП відносно підвищення тарифів з 1 липня 2016 року є незаконною, оскільки НКРКП не має для цього відповідні повноваження. Тому підтвердженням є те, що Верховний суд України 30 травня 2016 року без мови звернувся до Конституційного суду України з проханням надати пояснення порушенню Конституції України положення НКРКП. Це положення не дає повноважень встановити тарифи, а тим більше терміни і введення. Ця комісія має право давати оцінку собівартості тарифів та їх супроводження. На підставі ще викладено керуючий законом України про статус депутатів міської ради, звертаюся до вас з проханням прийняти рішення міської ради, відповідно до якого, перше, ввести мораторій на введення дію з 01 липня 2016 року для жителів міста причин підвищення тарифів на електроенергію, природний газ, теплову енергію при наявності та послуги водопостачання та житлово-комунальні послуги. Друге, заборонити нараховувати за розрахунки з 1 липня 2016 року з населення міста причин пільги та інших санкцій для занесвоєчасність внесення оплати за житлово-комунальні послуги. Третє, мораторій на підвищення тарифів на електроенергію, природний газ, теплову енергію, наявності та послуги водопостачання, також житлово-комунальні послуги встановити до 01 жовтня 2016 року. Додаток на 5 листках. Підписи жителів міста Перечин, площа Незалежність, Народна, ну більше цих двох площ, ну цього там скільки, 115 цих. У мене просто одне питання, як ми правильно це маємо скерувати, бо ми не можемо, чекайте, я зараз до Ярослава Івановича, ми не можемо ввести мораторій. Нам треба звернутися до когось, щоб ввели мораторій. Це до Кабінету міністрів. Я юридичну частину, як це правильно зробили Київська міська рада, як робить зараз Тернопільська міська рада, і приблизно в тому русі будемо консультуватися, і якщо... Але до кінця сесії нам треба знати, щоб ми правильно затвердили, що такого. Ми можемо ввести мораторій на міську раду, на комунальні платежі. Ми можемо, так, ми можемо на своє. На електрику і на газ. Ми можемо звернутися до міської. Так я за то й кажу, що звернутися до Кабінету міністрів. Так. Прошу. Можемо звернутися до Кабінету міністрів, просто це, що більше буде звернень в регіоні, це знало, то що населення не сприймає цю вже. Ну, мораторій на газ не можемо ставити. Ні, але ми можемо звернутися до Кабінету міністрів з проханням ввести мораторій. Так. Значить, тоді ми так звертаємося до Кабінету міністрів, отут, де ви пишете, написали ще викладено. Звертаємось до Кабінету міністрів з проханням і ці три пункти. Так? І Верховної Ради. І Верховної Ради можемо звернутися і через депутата. До того. Прошу. Вячеслав Іванович, то все дуже добре красиво написано. Там прибавилися ті 3,60, що ви говорите. Не треба писати 3,60, а 99 копійок, як було. А ви вже пишете, вони вам раз підняли на 3,60, потім на 7,20. І то так всі пишуть, наприклад. Це ціни піднімають. Треба написати 99 копійок.
підпілку не на 6-8 підняли. Ну, то є нормально. А чому ти так це не має указувати? Отак треба додати. Юрій Михайлович, і так, і не так. Мінімальна зарплата 10 років назад, вчора якраз я подивився повтор програми Зоріка Шустера, було 550 гривень 10 років назад. Сьогодні мінімальна 1278. 1378. Пане Михайлович, 2 роки яка зарплата була? Ні, ну все, без дискусії. Голосуємо за звернення до кабінету міністрів. Це я ставлю на голосування, щоб даний депутатський запит скерувати до кабінету міністрів з таким проханням, хто висказаний. Хто за? Прошу голосувати. Ну, на гарячу, холодну каналізацію. Хто проти? Утримався одноголосно. Звернення прийнято. Там написано за наявність у дужках. І що гарячу тепло постачання. Так то в першу чергу, бо Києві прийняли гарячу постачання воду каналізації. Але Київ сам надає, зато вони можуть прийняти мораторій, вони собі надають. Ми звертаємося, хочу переглянути. А мораторій який ми маємо? Ні, ми... Ці, платіжки з газу на газ ідуть дуже. Ми звертаємося, щоб розглянули. Ми не можемо мораторію. Розглянули і просимо встановити мораторію. Переходимо до розгляду затвердження порядку денного. У вас є на руках порядок денний, який був відпрацьований і під час засідання постійних комісій, була спільна комісія. Тому я ставлю даний порядок денний, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно приймається. Чи є в когось якісь доповнення? Прошу прослідування. Якщо ми говоримо за депутатський запит, його треба включити у порядок денний, тому що буде йти як рішення. Різного, ні? Депутатський запит розглядається до початку сесії. Ми прийняли з нього звернення. Ми не приймаємо рішення, ми звернення приймаємо. Так, і звернення. Про це звернення. Якщо рішення, тоді треба його... Але буде голосувати, то буде рішення. За звернення. Ми про за це буде звернення до кабінету міністрів. Ми проголосували. Але якщо ми будемо йти рішенням, тоді його треба включати, бо може бути рішення про звернення. Я думаю, що нема смисла рішенням. Є звернення, підтримано повністю. Ми у зверненні пишемо, що дане рішення було прийнято, дане звернення було прийнято на засіданні сількома депутатами міської ради. Якщо нема у вас доповнення, в мене є доповнення до порядку денного. Зараз поясню, що це означає. До нас звернулося буквально вчора підприємство «Корнелія 3». Про прохання надати дозвіл на розподіл з їхньої земельної ділянки, які не користуються, на 5 земельних ділянок, а також індустрія деревообробки на розподіл земельної ділянки на 2. У мене вчора був, це буде звучати про внесення змін до рішення 18 грудня 2015 року. Вчора був у мене директор індустрії деревообробки, який каже, що, як я їм сказав зразу, перші слова мої були, що в мене здається враження, що ви лише просите надати дозвола і таким чином уникаєте від отримання в оренду земельних ділянок. Він, його фамілія Маркс Володимир Віталійович, по-моєму, живе в Німеччині і каже, мене сюди послали для того, щоб я вже навів тут порядок. І вони хочуть встановлювати обладнання для замкного виробництва, щоб вони могли і сушити деревину, і виробляти енергію. Тому вони домовилися із Корнелією 3 обмінятися земельними ділянками, де вони можуть поставити ці сушильні печі. І попросив, щоб ми їх посприяли в тому, бо у них йде мільйон доларів, мільйон євро інвестиція. Як ви знаєте, якщо ця інвестиція йде у перечин, то до 10% ми маємо право від них вимагати і приймати рішення про внесення до 10% для розвитку інфраструктури. Тому я думаю, що це в наших інтересах і прошу включити ці два питання окремо кожне. Окремо Корнелії 3, окремо по індустрії деревообробки. Про те, що... Ще дві окремо були рішення. Роздавайте, бо ми можемо всі роздавати. Так, це лише по Корнелії. Ми ж ми їм вже постійно давали, ділили. Так. Іван Михайлович, а що робить тепер деревообробка? Що вони виробляють? Мебель випускають. Я бачив не тільки дерево різне. Ні, випускають мебель. Ні? Ну. Та робили. Та робили. Добре зробили. Добре. І ні, ви випускають. Це що подобало? І ще одне питання. Звісно. Так.
І ще одну прошу внести в порядок денний питання про внесення змін до рішення Перечинської міської ради про ліквідацію газети «Перечинська тема». Справа в тому, що ліквідатори вимагають від нас, щоб ми замінили рішенням сесії голову комісії, оскільки був головою комісії Підубний, зараз заступник Крижановська. Вони просять від нас рішення, щоб було чітко сказано, не так, як ми прийняли, щоб всі комісії замінити Крижановську, а чітко в цьому рішенні внесли зміни. Ну, вони не хочуть нам ліквідовувати, не хочуть займатися цим питанням. Значить, я тепер тоді ставлю за те, щоб ми проголосували за внесені поправки, доповнення до порядку денного. По Корнелії 3, індустрії деревообробки і по зміни у комісії по ліквідації перечислених тем. Прошу голосувати, хто за дані поправки, хто за. Проти, утримався, один утримався, два утрималися. Скільки, да, скільки, говоріть. Два утрималися, ну це ми ще не по імені голосування, зараз будемо по імені. Двадцять, за, добре. Зараз я ставлю даний порядок денний для того, щоб ми прийняли його в цілому. По імені голосування, тому ставлю з обратної сторони. Хто проти даного порядку денного? Утримався. Голова Михайло Казюрі Михайло Вичеванчук. Двоє утрималися. Дякую, порядок денний затверджений. Переходимо до першого питання порядку денного. Про затвердження звіту по виконанню міського бюджету за перше півріччя 2006 року. Ставлю даний проєкт рішення на голосування, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Чи є необхідність пояснювати? На 160% бюджет перевиконано, і зараз ми дійдемо до питання розподілу 2 мільйона 600 тисяч гривень, перевиконано на 160%. Всі на комісіях більшість були, на спільних комісіях, тому, думаю, нема необхідності ще раз розглядати. В такому випадку ставлю на голосування, щоб прийняти даний проєкт рішення. Поіменне голосування, хто проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення другої сесії Перечинської міської ради на цьому скликанні від 24 грудня 2015 року про міський бюджет зі змінами від 11.02, 25.02, 31.04, 12.05, 26.05. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Також це питання обговорювалось на бюджетній комісії скрупульозно, потім була спільна засідання комісії, де було 14 депутатів. Чи є необхідність ще щось обговорити? Нема. А в мене є доповнення. Так. Так, став. Просив не нагадувати складше. Трошки пропоную змінити, а це вже хтось почитає. Значить, дивіться, на час, коли проводилися комісії, у нас не було відомі деякі вартості за проєкти роботи. Таким чином, нам треба виділити 15 тисяч гривень на затвердження детального плану забудови, 15 тисяч гривень. Нам треба виділити кошти для проєкту, збільшити кошти для виготовлення проєктної документації на реконструкцію будівлі гостиниці. У нас тут було 5 тисяч гривень, вчора підрахували вже і дали нам цифру 12.060 вартість проєкту і 3 тисячі гривень експертиза. А яка гостиниця?
Ну, це називається будівля гостиниця, де Варенична, де соцзахист. Це називає воно, просто будівля, де гостиниця. Будівля по такому-то адресу. Гостиниця. Ну тоді змінюємо, будівлю і адреса Ужанська 19. 19 там або А буде, або Б буде, або там буде цифра. Як по документам? Я не розумію, ми що тепер ремонтуємо будівлю для соцзахисту? Да. Та зато бо там це наша є будівля. А ви платять оренду вам? Ні, не платять. Ну, а вони платять оренду, та й зроблять їм ремонт. Михайло Михайлович, це наші люди там теж обслуговуються. Я ж не там обслуговуються люди цілого району. Михайло Михайлович, а то, що вони нашу школу 600 тисяч не криші дали, так далі не будемо. Я не знаю. Ну, Михайло Михайлович, це нормально. Це вже було проголосовано. Просто у нас ще виділено вже 149 тисяч гривень на цей ремонт. Просто не знали ми, скільки на кошторисну треба, і тому додаємо ще 11 тисяч на проєкт. Це заступник голови районної ради, та що, не можуть виділити для своєї ж організації гроші? Ми ж просили міської ради, щоб вона нам передала. А, ви просили, але ви додали. Ні, Михайло Михайлович. До нас вчора надійшло рішення сесії про те, щоб ми передали цю будівлю у власність районної ради. У двох словах я вам кажу так, коли нам передавали у 2002 році, нам передали в комплекті із ВЖКН, яке було боржником 800 тисяч гривень при доларові 5. Ми це питання розглянемо на другому сесії, бо то вчора лише прийшло, ми не можемо розглянути, але щоб ви знали, що таке звернення. Але я вважаю, що там наші люди і працюють, і наші люди обслуговуються, що і наша будівля. Будівлюся розвалити, ми будемо чекати, що виділять. І ще нам треба довиділити на реконструкцію, на виділення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт будівлі колишнього військомату. Оце менша частина, яка є, 10 тисяч гривень. Там було 5 тисяч гривень, додаємо 10 із експертизи. А я там читав, що там 140 тисяч на капітальному. Так, да, нас теж виділили. 140 на капітальному. Да. За 140 тисяч то можна знести, побудувати зовсім нову. Ви так думаєте? Михайло Михайлович, то умовно все. Що казали вам? Ну давайте, давайте ми вам виділимо і побудуємо. Ніяк проблем. Добре, але на другому місці можна? То навіть так буде. Так, то зносимо і будуємо на ім'я нову. Добре. Давайте, підходіть, заключаємо з вами договори і будуємо. Ми не проти. Але ви ще не бачили проєкт. Зміна криші, вікна, двері, поли і все таке. Що нової, то без криші не буде. Дивіться, по-перше, я не знаю вартість. Це поки що проєктна документація, яку сказали нам проєктна документація. У нас 140 тисяч тут є. Буде менше, ми зменшимо. Буде більше, будемо добавляти. То минулий раз було 100. Ми додали ще. Не стало 140. Так. Да. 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 На 2 ключа. 500 буде. Ну то, як ви називаєте ключа, це буде центр, мистецький центр для дітей, щоб ми могли займатися мистецтвом. У нас не дуже так є багато, де можна дітей користати. Скільки дві кімнати? Там дві, одна велика і одна маленька. Одна велика, така десь 40 квадратів, і одна десь там на 15-16 квадратів. І ще нам треба додати 1000 гривень для виділення проєкту експертизи за проєктом кошторисної документації на реконструкцію групи Малярко Теремкові. У нас тут було 10 тисяч гривень, вартість проєкту вийшла 7818 плюс 3 тисячі гривень експертиза. Тому ми закруглюємо 1000 ще тут додаємо гривень. І нам треба внести зміни у саме формулювання. А детальний план, що кажете, 15 тисяч, що то є? Це є, ми коригуємо детальний план, який був на базарі, включаємо тут автостоянку, повністю всю територію. Там у вас була частина лише території фонтану, там не буде, буде вся автостоянка на 60 місць. Уключаємо туди автостоянку, під, де дерева до хімзаводу. Дерева залишаються, але облаштування автостоянки будемо спонукати, щоб хімзаводу було облаштовано. Але ми змінюємо розміщення торгових кіосків при вході цих, де торгують Кобоцький і другий. Там будуть громадські слухання. Ми ще лише виділяємо гроші на виготовлений проєкт. Ми, звичайно, буде архітектурна рада, містобудівна рада, громадські слухання, все буде. А там де будуть тоді Колготські, вам там що тепер буде? Там буде торговий ряд для молочної продукції.
А де Кобовський тепер має? Там що, там буде викладено на бруків? Тротуар. Тротуар, так. В'їзд у додому. А молодший ряд буде зразу, якщо зараз від Кобовську повертати направо, зразу під райсмажерськілки туди. Зразу буде 1.25 м відділяється території, 70 чи 80 см стіл і 50-60 см для того, щоб там могли пройти. А якщо будуть хороші дороги, жінки? То я не знаю. І в цих ще проєктах я пропоную внести зміни, де реконструкція дитсадка, групи дитсадка, замінити на капітальний ремонт, бо проєктанти кажуть, що не змінюється реконструкція, та далі не може бути реконструкція, треба замінити словами капітальний ремонт. От такі я пропоную ще внести пропозиції до бюджету розвитку. Ні, висадки йде реконструкція, бо там повністю, дах йде і так далі. А група малярку йде лише заміна вікон, дверей, там поли і так далі. Є якось якісь до цього зауваження? Давайте я тоді поставлю на голосування дану пропозицію, яку я вношу, проголосуємо. Хто за таку пропозицію? Проти? Утримався? Одноголосно приєднання. Ні, голосували. Голосували, я не бачу. Я утрималася. Ви утрималися, я не бачу, вибачаю. Добре, я щось звідси подумав. Значить, 22, так? Добре, якщо нема запитань зауважень, я ставлю даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Поіменне голосування. Хто проти? Утримався? Значить, рішення приймається 23 голосами. Дякую. Один утримався? Ні, то за цю поправку утрималась, а в цілому ні. Да. А в цілому проголосували всі. Переходимо до наступного порядку, до питання порядку денного. Внесення змін до рішення 26 від 24.12.2015 року про затвердження цільових програм з питань розвитку місцевого самоврядування. Ставлено голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до обговорювання. Дані зміни лише стосується того, що при фінансуванні програм ми уточнюємо деякі моменти, які не можемо профінансувати. Це у вас є на руках ці всі програми, чи є необхідність вичитувати? Прошу. У мене є пропозиція, Ради Карлівич. Є переконання, є кошти. Якийсь ви їх пропорційно діліть, для чого це? Розумієте? Нас виходить, що у нас є поселок, тут і Ворочин. У нас Ворочин. Знаєте, треба якось ділити виборці ваші чуди. Так, звичайно. А ну кажіть, що не так поділити? Ви маєте проєкт? Садики ходять наші всі діли. Я просто пропоную. Ділити пропорційно для всіх. Я розумію, що не розумію. Ну скажіть, а сьогодні даємо туди, слідує вже буде, дано туди. А посередині. Михайло Михайлович, ми на комісії так і сказали. Я вам так і казав, що є і другий об'єкт. Ми на комісії це так і сказали. На прикладі, що сьогодні даємо на висятку для меблі. Я говорю, звичайно, що весь перечин. Але давайте тепер програми вже йдуть. Прошу. Коли була комісія, то були пропозиції від фракції нашої Дерев'яцяка, і ви казали, що їх врахуєте при перерозподілі видатків. Тому я думаю, що Михайло Михайлович підняв дуже слушні питання. Я думаю, що так, але ми з вами не всі. По каналізацію будувати, ви самі знаєте, що не можете. Ми сказали, які ми думали, що будемо враховувати. Будемо збиратися знову обговорювати. Іване Карлович, питання. Я не кажу, що взяв, зробив проєкт і приступив до роботи. Скажіть, от ми розглянемо, наприклад, вулицю Толстого, вулицю Пушкіна. Звичайно. Розглянемо, прийдуть спеціалісти і дадуть свої результати, як оце діло там зробити. Вулиця Пушкіна буде в цьому році відремонтована. Буде відремонтована вулиця Чкало-Партизанська частково, будемо вся.
Вулицю Майковського однозначно мусимо ремонтувати до змії Зрили, зроємо ще до Дуба сюди. От, якщо Бог нам дасть в цьому році це зробити. Далі будемо йти з вами радити всі ці зайні. Як? Гарин у нас стоїть для фонду регіонального розвитку. Там мільйон... Дмитро Юрійович, ми там держимо 150 тисяч гривень на випадок співфінансування. Але тепер про програми. Чи є по програмах якісь зміни доповнені? Якщо немає, я ставлю на голосування дане проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один утримався, Олег Михайлович Михайлович. Інший за. Дякую. Переходимо до наступного питання. Порядку денного про відмову та надання дозволено виправлення технічної документації за неустрою проєктів відведення на земельні ділянки призначені для ведення особистого селянського господарства. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримуємося одноголосно. Переходимо до обговорення. Прошу, Ковій. Мирослав Іванівна. Якщо там будуть питання всюди затвердити, тому про відмову воно не правильно буде. Добре, приймається це така технічна, я думаю, що погоджуємося змінити про надання дозволів. Про затвердження, так? Там йде про затвердження. Добре, приймається ще? Нема. Тоді я я думаю, що це доцільно ставити на голосування, чи так, технічне виправдання? Технічне виправдання, бо це на комісії було прийнято. Якщо нема запитань, зауважень, я ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався. Рішення приймається одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного про відмову та надання дозволів на виявлення технічної документації і землеустрою проєктів відведення на земельні ділянки, призначених для ведення особистого селянського господарства. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до обговорення. Кого є запитання? Прошу, Михайло Михайлович. Я би прийняв взагалі. Для індивідуальності сторон господарського виробництва прийняти раз і назавжди. У межах перечина подваги кари людей. Ми не можемо так прийняти, бо я розумію, але людина має право звернутися. Це правильно, ви розумієте, що то в межах перечина 2 гектари. Та я розумію. А ми не даємо. Але якщо можна. Прошу. Тому я вважаю, що потрібно знайти йому десь земельну ділянку, дати йому для того, щоб він косив, бо йому потрібно для... Погоджуємося, і ми договоримося так, що виготовляється генеральний план. Будемо по мікрорайонах обговорювати, наприклад, Ясні чи Поташня, Лушава і так далі. Будемо обговорювати і нам будуть казати, тут є така площа під це. І ми можемо тоді собі запроєктувати генеральний план і тоді виділити. Але на даний момент, ви знаєте, що ми не маємо навіть туди кинутися, як не писав чого. В тому числі фермерах марно якості, там не використовується, так далі, так. Тим часом займається, хоче займатися, тому їй потрібно надати. Тимчасово, якщо б у нас було, можемо надати. Наприклад, він би міг косити на нашому водозаборі, але там такі видно трави, що йому не підходять, або ще щось. Він знаходить по людям, він косить. Але питання йому треба площу, йому треба її обробити, йому треба переорати. Боронити, посіяти бігу, люцерну і все, щоб він міг косити нормально, механізований спосіб. Ви знаєте, в мене косить огород, я знаю. Він робить, як папа каже. Знаю. Але ми не можемо. Якщо ми можемо звернутися до ради, до адміністрації, хай йому там на верхах десь, я знаю, де місце, я хай йому дадуть там участок, що він міг робити. Це ми можемо рекомендувати. А вже зараз не рада, не адміністрація не відділяється. Держземкадастр розпоряджається на землях. Я вважаю, якщо то жителі нашого міста,
Конечно. Треба йому допомагати. Да, але генеральний план буде виготовляти, буде дивитися, де є землі сільського господарства, там, де полювання, і так далі, може, десь був там найдено. Хто ставить на голосування дане проєкт, щоб прийняти його в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Хто проти? Утримався? Троє утримались, пишіть хто? Воронич, Закорчевна і Головин. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про передачу у власність земельних ділянок, відмову у передачі у власність земельних ділянок, затвердження технічної документації для будівництва відповідального гаража. Гаража будівництва. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Троє не голосували. Переходимо до обговорення. В кого є якісь запитання? Нема запитань? Ставлю на голосування, щоб даний проєкт рішення прийняти в цілому. Хто проти? Утримався? Ви тоді голосуєте за, хто не голосував? Ні. Чи? Так ми нормально, ми голосували. Перші... А, ви голосували, так не було, я теж бачив, що ви голосували. Ми голосували. Діму Кешу. Я утрималася. У мене ще одне питання до цих земельних ділянок. Я живу там, наверху, да, ви знаєте, де? У мене ліво три ділянки, управо три ділянки, напротив три ділянки. І ніхто нічого, кроме бур'яна, який йду, я кожу, бо мені заносить мою город, да? Ніхто не репалить. Я думаю, що нам тут треба прийняти, якщо люди не роблять, забрати і дати людям. Вас і так нема куди давати. Михайло Михайлович, якраз ми пробували на бюджетній комісії і на спільному. Якось прийняти рішення про цих земельні ділянки, які не використовуються. І податком їх наказати, щоб виплатили або використовували, або передавали, або відмовлялися. Якщо у власності, то сільськогосподарська комісія є інспекція. Так, у власності людина має державний акт. А, так, він має сходити будинок. Та як на вас задали? Через суд лише. От юристи, я не знаю. Юристи. Уже з 93-го року кінь не валявся. 93-го, так, 3, 6, 6. О, там небагато, але такі, що кустарні. Михайло Михайлович, але зараз право власності може припинити лише суд, ніхто думає. Не треба їх робити, як п'ясо, тут робити їх висок і сказати, що вони тримають зробити, і дикують покосити. Добре, добре. А може хтось здоровий? Так, попросити можу, бо є адмінкомісія. Так, є адмінкомісія, яка може скласти протокол. І я не боюю. Зверніть увагу на ці ділянки, з Михайлом Михайловичем сконтактуйте і давайте повноважених, нехай подивитися, якщо там є порушення прав правильного устрою на адмінкомісії. Можна ті земельні ділянки до людей на якісь срок знати як раніше, щоб вони справилися в течені 5 років або якісь нові? Не можна заборонити виробити державний акт. А він виробить даже? Так, все, він буде власне. Там в мене такі ділянки, що дерева вже вище мої хати. Дерева виростили на цій початку. Добре, переходимо до наступного питання порядку денного. Про затвердження проєкту відведення надання в оренду земельних ділянок не сільського господарства призначення місця причин припинення дії договорів оренди земельних ділянок. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до обговорення. Чи є запитання? Я думаю, що надати, тому що багато років йому сприяли в тому, щоб йому не надати земельну ділянку. Так, ні, я просто навіть не дивлюся самі проєкти, я лише сценарію питання. Йоса Василь. Так, ми на комісії вирішили затвердити документацію. Та ти його оформити документи і дивитися. Добре, нема другої пропозиції. Значить, ставимо на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про встановлення місцевих податків та зборів. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Приймається, бачу. Переходимо до обговорення. Чи є у когось якісь запитання, зауваження до проєкту рішення? Прошу, Олександр. Я єдине, що вчора казала на комісії, чи виключили? Уже, навіть, не виключили, бо вже матеріали були готові, але у рішенні ми виключили.
Так. Стаття 68, пункт 6.3. Там є такі слова. Закон відповідно до підпунктів А, Г цього підпункту. Це просто взято із закону виписано. У самому рішенні в нас немає пунктів А, Г, то яка пропозиція? Просимо виключити ці слова із рішення. А також у нас в стаття 64, пункт 8. У нас тут звучить забезпечити оприлюднення даного рішення шляхом публікації в засобах масової інформації. Прошу замінити забезпечити оприлюднення даного рішення шляхом публікації на сайті міської ради. А яка сторінка? 64. 8. 8. Просто це дуже об'ємний документ. І ми не засоби масової інформації, треба спеціально взяти, заплатити 11 тисяч гривень, щоб оприлюднити. І ще, Іван Михайлович, юрист уточняв, там в законі написано точно 25 тисяч, так? Так. Є ще запитання? Дане, я тоді ставлю за поправки, щоб оприлюднити на сайті і ці виключені слова, де там пункт А, Г. Хто за дані поправки, прошу голосувати? Хто за? Утримався, проти, приймається. І тоді ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому, поіменне голосування, хто проти. Утримався, рішення приймається одноголосно. Дякую. Ні, ну це рішення дуже було обговорено, скрупульозно, битва була нормальна і дійшли з нею консенсус. Не дуже битва була. Ну так, чуть-чуть. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження програми боротьби з площадником Сосновського та Амброзії по Мискою на 2016-2018 роки. Прошу голосувати, щоб даний проєкт рішення прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається? Чи є необхідність обговорювати? Є, бо цього року вже борщівник пішов, але ми до 18-го року прийняв програму, готуємося, так. Готуємося, треба збирати сім'я і пойти посіяти час, сусідові посіяти. Добре, я думаю, що нема, всі розумієте, що треба боротися. Ми зараз звичайно різні методи. Можливо, ми, якщо б вдалося на наш трактор каток встановити роторну посилку, ми б по березі річки по цих місцях запускали цей трактор, щоб він регулярно косив. Там є період, да, якого може його косити знищувати. Він має коситися три рази в рік. І три роки життя. Добре, дякую. Я ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Рішення приймається одноголосно. Переходимо до наступного рішення про скасування пункту 5, рішення 3-го пленарного засідання 5-ї сесії, 7-ї сесії 5-го скликання, номер 328 про звіт дитячих дошкільних закладів про результати роботи за 2009 рік від 11 лютого 2010 року. Ставити на голосування чи зразу відкладаємо на вивчення? Так, ми вчора лише говорили, на комісіях було, що на сесії вирішили. Значить, дивіться, я вас тепер проінформую, а зараз приймемо рішення, чи відкладаємо, чи так. У законі про дошкільну освіту написано, що засновники мають право регулювати режим, але з погодження відділу освіти і відділу охорони здоров'я. Відділу таких положень у нас немає на даний момент. Давайте ми відкладемо це питання на вивчення, звернемося до цих відділів, якщо вони погодять, тоді можемо залишити. Але ще тут є також один пункт за бажанням батьків. Тому треба вивчити у батьків, вивчити їхню позицію, якщо батьки за ті погодження від їхніх і поновити внести зміни до цього рішення поновити. Тому дане питання з порядку денного я пропоную зараз проголосувати, відправити його на довивчення. Якщо не проти, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання відправити на довивчення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Іде на довивчення. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження експертно-грошової оцінки будівель комунальної власності.
Ставлю на голосування дане проект рішення, щоб проголосувати за і прийняти за основу. Прошу голосувати, хто за? Проти? Утримався? Приймається. Хто не утримався, говорить по телефону. Прошу, переходимо до обговорення. Прошу, хто є якісь запитання, зауваження. Прошу, Руслана. Якщо дивитися, що будівля це якраз така 83 тисячі, то виходить біля 3 тисячі доларів будівля. І ще хочу, то що ви казали, що йде дві будівлі лише в оренду, а дві будівлі на продаж будуть. Да. Я вважаю, що тут ціна дуже зависить. Марсава Іванівна, ми провели конкурс серед оцінювачів. Виграла конкурс хто? Пам'ятаєте, хто виграв? Тут я написав хто? Да, там дві фірми виграли комплекси, різні будівлі. Вони нам надали оцінку. Ми не вправі її змінити і так далі. Тим більше ці будівлі взагалі стоять, нас розвалюються. Тому що ми говорили, що їх тоді в оренду, це дуже добре. Ну, два в оренду, а дві пропонуємо на конкурс або аукціон, бо ну, не просять, ці хоч просять, хтось в оренду бачили наміри. Це мало, але туди треба кучу вкласти, і ми, саме головне, що ми ці будівлі пропонуємо для якихось комерційних пропозицій, не для житла, а так далі, щоб люди створювали там робочі місця, платили податки, землю, нерухомість і так далі. І це б нам був плюс. Я зрозумів, що... Да. Чи є пропозиції? Нема, це лише таке зауваження. Якщо нема інших пропозицій, зауваження, я ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб проголосувати і прийняти його в цілому. Поіменне голосування, хто проти, утримався, четверо утримувались, Скрип, Гуранець, Закарченко і Іванчук. Тоді скільки голосів маємо? 19 голосів за, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про визначення будівлі їдальні номер 4 колишньої військової частини по вулиці Лужанській 30 для створення спортивного центру. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. До нас звернулися боксерський клуб «Джеб», художня гімнастика федерація і інші федерації про те, що вони просять нас надати приміщення. Вони навіть розглядали приміщення котельні, але не підійшов приміщення котельні. Приміщення для того, щоб спільно міська рада з ними організувала центр, спортивний центр, де ми могли займатися боксери, художня гімнастика, можливо, інші види спорту. Таке... А це головна організація або чотири? Ні, це звернулося, дві звернулися, да. Але дивіться, що ми залишаємося в будівлі міській раді, це наша власність, ми просто визначаємо центр, спортивний центр. І ми туди пропонуємо виділити кошти для його ремонту частково, і вони будуть також вносити кошти для ремонту, для матеріалів і так далі. Вважайте, що на одній кухні міська рада. Якщо будь-яке робити, ну то що робити? Бо такі сенсі тільки можуть. Так, це нормальна позиція, і ми маємо сприяти. Добре, немає заперечень нікого. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Поіменне голосування, хто проти, утримався. Рішення приймається. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження міської програми «Турбота». Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Там переходимо до обговорення, і там помилка на 132-й сторінці, там записано. Цю програму ми взяли від районної ради і адаптували. Там є технічна помилка, її виправляємо міський бюджет. Це програма, яка чисто стосується учасників АТО,
щоб вони, коли нас просяться, чи є така програма, а ми кажемо, у нас вони є в програмі про малозабезпечення. Ми не малозабезпечені, ми учасники АТО. Тому ми пропонуємо прийняти окрему програму для категорії цих людей. Якщо немає заперечень, зауважень, ставлю на голосування, щоб прийняти даний проєкт рішення в цілому. Поіменне голосування, хто утримався, рішення приймається одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін в рішення номер 18 сесії Рішівської міської ради 18 грудня про надання згоди ПАД «Закарпаття Обленерго» на виконання технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок, що використовуються на праві постійного користування. Ставлю на голосування дане питання, щоб прийняти його за основу. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Переходимо до обговорення. Прошу на сваранню. Таке питання. Як вони сплачують за землю кошти? Вони платять як у постійному користуванні? Так, вони платять як у постійному користуванні. Це стосується теж 10%. Дивіться, а якщо, наприклад, ми затверджуємо технічну документацію, чи ви тоді маєте відповідно і державний акт виготовляти інший, чи як? Не можна ні рейс прояснити, бо ми а в чому внести зміни? Розумієте, що має бути? Бо якщо, наприклад, він вже ну, там ділиться, значить має бути дві, ну, два державні акти на земельній ділянці. Просто ми тут пишемо лише внести зміну, виготовити технічну документацію, а далі... Але для встановлення, відновлення меж, але я так розумію, що в межах їхньо діючого державного акту на право постійного користування. Так, але ще це змінює, на 2% в тому все зменшили, а на 2% це добавили. Мені сьогодні, що ми було на державному акті були дві земельні ділянки, та саме так, ні. Саме для того, чи в них далі залишиться постійне користування. Чи вони таким чином не вийдуть із постійного, але не вийдуть. Я не можу сказати. Ну, тоді нам виготовити і додати в оренду, чи як? Давайте це все одно лише надаємо згоду на виготовлення. Хоча під час виготовлення ми це все з'ясуємо, і що нам не буде підходити, ми, звісно, їм не затвердимо такий проєкт, щоб вони не були постійним користуванням. Я чого? Нас електрики всіх дуже люблять, а ми... Так, електрики нас дуже всіх люблять. Але, я кажу, давайте ми проголосуємо, щоб нехай виготовляють. Коли вже буде проєкт введення, ми будемо бачити для чого. Для оренди, для постійного користування, чи для викупу, чи для чого. І тоді ми маємо право затвердити або не затвердити. Найзнеприятніший юрист вирішить питання, що буде. Добре. Але ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Двоє. Голови Іванчо. Решта за, рішення приймається. Переходимо до наступного питання порядку денного про встановлення в 2016 році батьківської плати за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення приймається. Ціль? Голосували, так. Встановлення батьківської плати. Це мова йде про... Ні, то йде зміна до того рішення, що у нас є. Мова йде про те, що ми до кінця року звільняємо дітей, учасників АТО від батьківської плати в садочку. На що ми напишемо рішення? Звільняємо від того, а батьківську плату. Та так? Та ми так і написали. Рішення закличе про встановлення батьківської плати на 2016 рік. Для учасників допише нова редакція. Але це вже рішення ми приймали ще в грудні місяці. А де є порядок? Це рішення було прийнято, ми до нього лише зміни вносимо. Зміни по АТО, так. По АТО це тільки готово. Все це інше залишає так, як було, лише діти, учасники АТО, до кінця року звільняємо і їх сплати батьківської плати, яку не платили. Завершення терміну перебування учасника
антитерористичної операції в зоні дії проведення для припинення безкоштовного харчування. No. Як це зрозуміти? Не знаю, бо я не читав. Справку нову принести, щоб... Ні, це неправильно. Учасник АТО є учасником АТО, і коли він тут знаходиться, не лише в зоні. Согласен. Але котрий приймав участь в дії, в зоні дії бойових дій. А я так... Що здійснюється, які документи повинні передавати, але там оці... Та посвідчення має дати, ні? Ні, та посвідчення, але це при подачі... І прокурори суддів, що заховано тут пішло лише про завершення терміну перебування. Тобто я так розумію, якщо він перебуває, то йде оплата. Я думаю, пані, на це звідчай. Добре, замітили, давайте цей пункт взагалі виключити, четвертий пункт із порядку, із цього порядку. Та ні, то правильно, причому так, то поки що давайте ми приймемо для всіх, і там він сьогодні тут, завтра там оп'ять. Питання. Живий, здоровий. Але тут ти ділиш, якщо ви там, то дивіться, по-перше, це розглядається лише до кінця року. Давайте ми той пункт уберемо, затвердимо, а вже будемо на другий рік приймати бюджет, більш досконально вивчимо це питання і підійдемо диференційовано. Може, і правду ви кажете, що для тих, хто там, він повернеться тут і те робить, те, які другі, те далі, а є, які мали поранення, все інше там. Давайте голосуємо за те, щоб виключити пункт 4 із порядку забезпечення. Оцього, що де вказано, що повинен доповісти зараз і дати із харчування. Да. Хто за те, щоб виключити даний пункт? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається. І тоді ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб затвердити його в цілому. Поіменне голосування. Хто проти? Утримався, рішення приймається одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання дозволу на виділення проєкту землеустрою щодо виділення земельної ділянки для будівництва індивідуальних гаражів. Прошу голосувати, хто за дане проєкт рішення, що прийняти за основу. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, хтось отримав. Які запитання? Добре. Запитання, зауваження? Якщо немає, я ставлю даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Поіменне голосування, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Четверо. Горанич, Закарченко, Іванчо, Головей. Решта за. 19 голосів. Так? Приймається. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішень, але не написано до яких. Та як? Там далі відповідно по пунктах буде. Але в преамбулі ви правильно кажете, що преамбулі має бути написано. До яких? Так, треба до яких рішень є записано. Ну, з ним. Зараз тут я чесно... А, все, вже орієнтуюся, це земельні питання. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто за? За основу, за основу. Хто за? Проти? Утримався. Рішення за основу приймається. Переходимо до обговорення. Це, я так розумію, це чисто технічні помилки, які виправляються, так? Слова деякі змінюються, бо є один момент, де співвласниками будинку є вся сім'я, ми надавали одні. Все, ставлю на голосування, щоб прийняти дане рішення в цілому. Прошу голосувати, хто проти, утримався, рішення приймається одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання згоди на прийняття в комунальну власність територіальної громади міста Перечин до квартирного житлового будинку номер 8 по вулиці Будівельників міста Перечин. Ставлю на голосування дане проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Раз. Прошу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається? Переходимо до обговорення. Де починається вулиця Будівельників, де кінчається? Значить, я вам скажу, що я. Навіть якщо Сімер могла собі зробити проєкт землеустрою, то вона не мала права змінити адміністративно-територіальний устрій
і змінити вулицю Будівельників рішенням сільської ради і Сімель на вулицю Перечина на вулицю Сімель. Тому на даній території залишилися оцей будинок місто Перечином числиться, Держлізоза місто Перечином числиться та далі. Це нам якраз дасть підставу для того, щоб ми могли звертатися в суд і відстояти нашу територію. А коли так що я Рішенням сільської ради, сільська рада вирішила і наші тут реєстратори перерешували. Ні, ну це було незаконне рішення, ви розумієте самі, сільська рада не може приймати рішення про перейменування вулиць. До речі, за річчя так прийняло наша кінець Перечина, де гостинний двір частину собі відродженням назвали. Ну я так розумію, що Заречівська сільська рада нам дві голови вище перечить. Бо вони можуть прийти оплатити, як росіяни Криму. Суддя собі суд. Знаєте, то рідко рішення суду про те, щоб скасувати. Насправді, ну не було, але я вам надав, бо я вам обіцяю, сядемо і розберемося з рішення суду. Хто за дане рішення, щоб прийняти його цілого? Прошу голосувати. Хто проти, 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 утримався, приймається. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про внесення, ні, то, що вносили змін до оповнення. Про внесення змін до рішення номер 18 Перечинської міської ради про надання соти ТОВ Корнелія 3 на поділ земельної ділянки на 5 земельних ділянок. Ставлю даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Хто утримався? Я проти. Другий рух. 19 голосів. Добре. Вони просто так ділять, одну ділянку на те. Якщо четверо проти, то є 19 чоловік. Одну цілу ділянку, ні, я рахую голоси. Значить, 18 за. 18 за. Йдемо, чи є зауваження до даного проєкту? А то Холдінг, як зберігається? А то Холдінг, земля ця, яка за ними закріплена, тут не фігурує. Розумієте, вони ж тоді не могли задовольнити Корнелія 3, індустрії і АТО Холдінг. Тому вони робили зміни і надали земельні ділянки. Я їм казав, що в мене враження, що вони до кінця житті будуть лише дозволити. Але цей директор, який зустріє до роботи, це серйозний чоловік. А він не серйозний, при грошах річ не роблять. Ну, шановні, ну хочу ставити за мільйон євро інвестицій. До чого їм не вірити? Ну, так, а якщо хочуть тебе ставити, то вже їм не даємо ставити? Ні, ставити. Добре, давайте. Одну ділянку на 5. Бо хочуть помінятися. У них на твердому розподілу інакше. Рішення, ні, брат, ніхто і дати ті, а не ділити на 5. Та ви... Їм треба ділити, ділити, ділити. Бо там в них, ну, я не зараз сплачує за землю Корнелія 3 індустрія? Не знаю. Зараз не знаю. Просто виясніть. Добре, вияснимо, Іван. Тому що вони файно платили, вони чули. Добре, вияснимо, але для таких, хто не оформив земельну ділянку, а має власність, ми прийняли рішення, що ви пам'ятаєте, 2% будуть платити за земельні ділянки. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його цілого. Прошу голосувати, хто за, хто проти, утримався, четверо, п'ятеро утрималось, рішення приймається, 18 голосів. Переходимо до наступного. Таке ж питання про надання згоди ТОВ індустрії деревообробки на поділ земельних ділянок на дві земельні ділянки. Ставлю на голосування, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Четверо не голосували. Утримався? Утримався? Двоє не голосували. Та сама ситуація, тому нема питання, потреби обговорювати, ставлю на голосування, щоб прийняти дане проєкт рішення за основу, поіменне голосування, хто проти, утримався,
П'ятеро. Рішення приймається. І переходимо до основного питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради про ліквідацію КП редакції газети «Причинська тема». Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається? Зрозуміло, міняємо у комісії замість Підумова Крижановську Любу Юрію. Ставлю на голосування даний проєкт рішення, щоб прийняти його в цілому. Поіменне голосування, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один? Голови? Рішення приймається. Крім цього, різного нічого немає, ми не затверджували. Крім цього, я вас хочу повідомити, що друге пленарне засідання відбудеться 18 серпня. На сайті вже є порядок денний відгуднений. Працюємо над проектами рішення і прошу Юрій Віталійович. Ні, ми ще домовлялися, що не закрив сесію, ми ж маємо ще прийняти рішення про створення комісії щодо вивчення питання викидів в атмосферу. Зараз я... Давайте ми раз створимо комісію, бо це буде створювати рішенням... Ми порядок не внести. Ми вносили пропозиції до порядку денного включити по створення комісії про це. Учора ви дзвонили начальнику міліції, він навіть проігнорував, значить, вас і навіть не послав до заступника. Я казав, що буде низка десь так приблизно півтора години, коротше, буде сесія. Щоб ви прийшли, я хотів його забрати, бо ми, ну, вам дали відповідь, всім нам дали відповідь, що там нічого не робиться. Я хотів його взяти на машину, повезти, щоб ви красиво все побачили. Бо написано, я буду писати, коротше, мужу. То, що вони говорили, я думав, він прийде. Якщо він не прийде, я радий, що він мужу. Чому він порушив сроки відповіді на ту, от, що було звернення грав? Не заява, то було... Звернення сесії було, пам'ятайте, не звертали. Вони замість 30 днів, 46 днів, і то, якщо б я там не був, взагалі не був. Ну, вони зареєструють та, як треба, і буде до слова. Нічого не вийде, нам краще добиватися того, щоб там не диміло, або якщо диміло, то у надійно без порушення крови. Йдеш до секретаря, ставиш печать, береш копію, получаєш... Розумієш, ми отримали його, наприклад, 15 червня, а в них буде вихідна 29 травня. Ні, там я дістав то, що у вас і у мене там, вони порушили сроки. Юрій Михайлович, ми хочемо зараз розборки з міліцією, чи ми хочемо зараз навести порядок з тим, щоб ви не дивили? Він ігнорував прийти сюди, або послати... Він вчора при тобі казав, що він на селекторі на нараді, може, він дістає, не прийде, дістає, не прийде. Заступника навіть не послав, нікого не послав. Добре, не послав. Давайте ми створюємо комісію чи ні? Давайте створюємо комісію. Я пропоную голові Михайла Михайловича головою комісії. Ще ворогів собі назвати. Ну, то нормально. Ну, ти спеціаліст у цьому питанні, ми не спеціаліст. Ти навіть знаєш, що з кінці тут. Юрій Михайлович, ти другий теж обожає всіх комісій. Скубенич? Скубенича, Шейка, вони як Шейка, Дім Удар, пропонуємо. І ще одного, давайте. Шенкарчук. Шенкарчук, Ярослав Іванович. Та й давайте вже того. Пана Бултяна. Так, ну він ще тут буде. Та хай буде. Чекайте, давайте. Шейка, так. Голова Михайло Михайлович, Іванович Юрій Михайлович, Скубенич Михайло Афанасович, Шейко Юрій Дмитрович, Шенкарчук, Ярослав Іванович. Саша, теж? Ну, а я? Ні, Попова ще. Я не знаю, коли наче. Там треба, щоб було фізіономію. І Болтян Олександр Олексійович. Ставлю на голосування, хто за те, щоб створити комісію щодо вивчення питання забруднення екології конкретними двома підприємствами. Там пишемо, як вони називаються, бо в нас є у тому зверненні, яке ми приймали. Прошу голосувати, хто за. Ні, тут заводом не буде. Там ще одно підприємство з веткою. То, що робить там постоянно. Так, хто за? Хто проти? Утримався, приймається. Ставимо на поіменне голосування, бо це рішення... Я ще туди включив заступника міського голови. Любий.
Поправку всі встигаємо. Хто за поправку Михайла Михайловича? Чекайте по імену, чекайте. Крижановська Любов Юріївна. А юрист там, не треба міської ради. Юрист нехай управляє в кабінеті тільки дані, які назбирає комісія. Значить, тоді комісія тоді називає ще раз голови Іванчо, Скубенич, Шейко, Шинкарчук, Волтяр і Крижановська Любов. Я би ще додав ключові активісти. Ну, активістів можемо залучати. Ціла ора. Баланди. Давайте. За пропозицію Михайла Михайловича, щоб включити Крижановську. Прошу голосувати. Одноголосно. І тепер ставимо. Пропозицію головою комісії назначити Михайла Михайловича. Так. Давайте пропозицію Михайла Михайловича за те, щоб голова Михайла Михайловича, головою комісії. Хто за? Приймається, Михайло, твоя вже пропозиція не проходить. І тепер ставлю на голосування, на поіменне голосування, щоб затвердити даний проєкт рішення поіменним голосуванням. Хто проти? Хто утримався? Я проти своєї голови комісії. Тож не списати. Рішення приймається. Все. Дякую. Так, оголошення, давайте, що такі маємо. Я ще був заступником головного лікаря, звертався до вас, щоб виготовили дорожні знаки і встановити на території заїзду Шинської районної лікарні. Діло в тому, що ще далі складається найстрашніша ситуація, люди з машинами паркуються, де потяг, як потяг на території лікарні, це спричиняє обмеження руху. А хворо як? Прошу? Хворо. Дивіться, яка ситуація. Хворого підвозить швидка допомога. Якщо хворого привезти, воно відкривається, Просто Микола Фарасов, вважається така ситуація, що приходять відвідувачі до пацієнтів, лишають машини прямо біля на проїзді. Але там Діма є знак. Добре, але знак. Я звертався офіційно до заступника лікаря. Дивіться, я звертався, це раз. Плюс мною особисто виготовлені і затверджені початкового лікаря, кожен медичний працівник, який має власний автотранспорт, отримав посвідчення, що він медичний працівник. І, тому що, викликаючи пару раз працівників поліції, вони починають штрафувати і медиків, які приїхали на... Ми це виправили. Кожен медик отримав... Я скажу так. Знак діє для всього наслідку. А де медики поставили? А так робить, обласна лікарня, міська лікарня отримує кожен працівник, що він має шанс, має рахувати. У нас просто катастрофічна. Дмитро Юрійович, я вам дав пояснення по цьому питанню. Ми на виконкомі це розглянули. Ми прийняли рішення про встановлення того знака чи багатьох знаків. Але відправили мужу на погодження до відділу поліції, який займається цими знаками, що вони нам погодили, бо там ясно, що ми хочемо обмежити швидкість до 40 кілометрів, зробити розворот на зупинці в Ясничі, щоб маршрутки могли зупинятися, і ще багатьох інших знаків місяців 2-3, навіть нема відповіді. Давайте березня, Євгеній Михайлович, тоді давайте лист про повторне, щоб вони нам надали відповідь. Погоджені мені ці встановлені знаки чи ти говориш про те, що лікарні там. Подивися, що це робить у перечині. Все, туди є знак, всі машини наставлені. Міліція сидить, такі хлопчики сидять у яблуках. Все, бачить, нікому нічого не робить. Закончили, поставили машину за 15 метрів на 13. Вже пішли, давай, коротше, бо міга їжджа. Це така ситуація, що не могла скоро виїхати взагалі. Оце по сьогодні мав бути начальник міліції. Значить, Дмитро Юрійович має бути запасний вихід. А ви продали. Ви продали. Це головоєнкомат. Добре, не він продав однозначно, бо це майно районної ради і районна рада. Ви знаєте, що є лікарню був там коло старого терапевтичного курсу. Там було. Там було, так. А як його приватизував то? Миколаївич, воно дуже актуальне питання. Але це просто вже коли привезуть і не можуть родича вивезти, от тоді починають. Але розумієте, в першу чергу водії мають дотримуватися правил і мають не перешкоджати швидкі, ставити машину так, щоб воно нікому не мішало. Розумієте, от воно дуже добре, але ми не можемо обмежити і дати незручності людям, які працюють.
завезуть хворих. А їм треба туди заїхати, а потім може, розумієте, поліція прийде, буде їх штрафувати. А нема можливості там розширити стояну? Там є просто парковки десь. Там міста хватає, що розгляду. Можливо. Добре, ми подумаємо з цим знаком. Ще є якісь когось запитання? Зауважно. Знаки – то добра справа, але виходячи з досвіду нашої лікарні, знак для нашого менталітету – стоп, що лише слово. І жива людина, або для бюджету лікарні це просто не реально. Тепер їх скоро. Реально, можна. Там місце проєкту можна. Там є і кольцова дорога. Тобто нам можна, там закольцовано коло воєнкомата, дорога існує кольцовано. Там можна проїхати, все. Там, де ти говориш, райлікарні, там, де є якраз такі. Все, шановні, давайте дискусію цю ми зараз не вирішимо. В робочому порядку дякую всім за участь в сесії, всіх святом на краї Павла. Запрошую на 50 грам, допомоги бажання. Низько свято. Так, цього свято католицького. Якраз Я думаю, що подав на подати на спору і на пульт, щоб могли розкривати.